Еліта-центр по Вінницькій. 30 вкладників вважають себе ошуканими. Кажуть, виною махінації колишнього регіонального керівництва Фонду сприяння молодіжному будівництву та товариства МЖК, яке зводило житло. 8 років тому люди уклали договори з цими структурами на зведення 5-поверхівки. В селі Агрономічне. Її вартість на той час становила майже 10 мільйонів гривень. Вкладники підрахували, віддали до 8 мільйонів, а омріяного житла так і немає. Ситуація розбиралась Слава Зарубінська. Квартири в ось цьому будинку вкладники мали отримати ще 5-6 років тому. Зводили 5-поверхівку на 30 квартир за державною програмою молодіжного будівництва. Наразі ані житла, ані грошей на його спорудження немає. А люди продовжують сплачувати цільові кредити. Віталій Дембіцький – один з тих, хто інвестував гроші у будівництво 5-поверхівки в селі Агрономічне. 8 років тому на вигідних умовах взяв кредит у Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву. У власній квартирі розраховував з родиною оселитися вже за рік. Втім, і сьогодні йому разом з дружиною та 4 дітьми доводиться орендувати житло. Ми мали б мати достатньо хороші варіанти квартир, достатньо укомплектовані усім необхідним для того, щоб тільки заїхати, зробити маленький косметичний ремонт і жити. Віталій Дембіцький входить до ініціативної групи вкладників, яка вже не один рік намагається прискорити будівництво та притягти до відповідальності винних. Серед таких назве колишнього голову фонду в регіоні Василя Васильєва, який водночас був одним зі співзасновників організації підрядника товариства ВР МЖК. Ми всі відкривали на своє ім'я рахунок у банку, на який держава перераховувала велику суму коштів. Потім ми давали доручення, що цим рахунком має право оперувати фонд. У липні 2007 року з усіх наших рахунків були зняті кошти і перераховані на організацію забудовника, ТОВ ВР МЖК. Інвестори кажуть, ще до 2008 року було перераховано до 8 мільйонів гривень, а це 80% вартості будинку. Тож вважають, їхні гроші компанія використовувала не за цільовим призначенням. Це підтверджують і результати перевірки КРУ. Нестача склала 1 400 000 гривень. Колишній керівник фонду в регіоні Василь Васильєв вже більше 2 років перебуває в СІЗО. Йому інкримінують зловживання службовим становищем. Щодо забудовника, він на межі банкрутства, але його представник переконує, будівництво ведеться і буде завершено. Але при умові інвестори сплатять борг у сумі 700 000 гривень. Коли будівництво не велось, да, тоді можна було людей зрозуміти, вони не хотіли платити, вносити свої внески. Ну, зараз, коли будівництво ведеться, я вважаю, що воно відносно активно ведеться, значить, потрібно теж зобов'язання і їхні виконувати. На даний час є такий факт, що ми, як позичальники, заборгували організації забудовнику 700 000 гривень. Мова ведеться про те, що ми не хочемо їх не віддати або не платити. Ми їх готові сплатити. Но стоїть вопрос прозорості. Якщо нам нададуть гарантії, що знайдуться остальних 2/3 частини суми, тільки що озвученої в 2,4 мільйона гривень на добудову цього будинку, то ми ці кошти 700 000 гривень, якби як позичальники, зобов'язуємося за який установлений термін там за місяць всі знайти і погасити. Чого б це нам не стоїло. У фонді кажуть, будівництво свого часу було призупинено через кризу. Кілька років пільгові кредити взагалі не надавались. Державний бюджет взяв більшу участь в цій програмі, місцеві бюджети взяли дуже незначну участь. Незважаючи на те, що обласною програмою забезпечення молоді житлом було передбачено на ці роки значне фінансування. Але так сталося, що місцева влада трохи не спрацювала і виділила незначну кількість цих коштів, тому будівництво воно завжди здійснювалось поетапно. Коли зрештою будинок буде зданий в експлуатацію, не знають ані інвестори, ані забудовник, ані фонд. Все зводиться до грошей, яких немає. Наші кошти зникли. Проблеми по виплаті кредитів – це наші проблеми, а житлом нас ніхто так і не забезпечив. Запланована у червні здача новобудови в експлуатацію знов переноситься, і це вже вшосте. Наскільки – загадка десятиліття. Ростислава Зарубінська, Тарас Олійник, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».